На Сумщині рятувальники допомогли підняти жінку, яка впала у підвал. Вдень до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги у дачному кооперативі міста Ромен. На місце виклику прибуло відділення 19-ї державної пожежно-рятувальної частини. Як було встановлено, жінка знаходилася на глибині близько 4 метрів. Медпрацівники надали їй необхідну допомогу, провели знеболення, наклали шину. Оскільки отвір у підвал був вузький, рятувальники зафіксували жінку на ношах і у вертикальному положенні підняли нагору. Після цього постраждалу помістили на спеціальні вакуумні ноші, на яких понесли до карети швидкої і доправили до лікарні.